Компания Food Service. Видео до сборки пончикового апарата Пончик 150. Це фритюрниця, в якій відбувається обжарювання пончиків. Сюди наливається масло. Об'єм, нагадаємо, 11 літрів. Це лоток для викладки пончиків для стікання жиру. Встановлюється він ось так. В комплекті також дві сітки, на які викладаються пончики. І потім, коли ванна з маслом розігріта, вміщаються всередину. Іде обжарювання пончиків. В цей час на другу сітку, яка йде в комплекті, викладаються наступна порція пончиків. Після того, як з однієї сторони пончики обжарені, вони перевертаються вручну на іншу сторону, обжарюються з другої сторони. Після завершення обжарки, зазвичай це біля 6 хвилин, може менше, може більше, пончики виймаються на лоток для стікання жиру. І потім процес повторюється. Дякую. З вами компанія Food Service.